Він може стати відпочити сидить у колесці. Оле. Я дуже щаслива, що сьогодні ми тут. Щаслива тому, що я бачу, що цей пес буде дуже хороший. І я бачу, що ми маємо з ким займатися. І я бачу, що ми багато вам зможемо дати, шановні діти. Відкриваємо підготовчий клас. Ви будете, шановні золотенькі наші, учні Виноградівської загальноосвітньої школи номер 1. Ваш клас називається підготовчий клас. Упали мене на підлогу, потаїли собі ноги. Молодець. Молодець. Не просили говорити, що хто. Значить, я не буду сказати, хто. Ну, це є людина, яка турбує за вас. І я думаю, що він буде турбувати і далі, щоб ви вчилися і давати буде вам допомогу у цьому навчанні. Шановні батьки, мандарина хада.